Близько 200 мінометів «Молот» вітчизняного виробництва вже надійшли на озброєння української армії. Оскільки міномет є ефективним видом зброї на сьогоднішній день в зоні антитерористичної операції, було прийнято рішення невідкладно організувати виробництво цих мінометів. Щодо вибуху, який стався під час стрільби з цього міномету на одному з полігонів, то остаточні висновки зробить слідство. Проте, скоріш за все, причина криється не в самому мінометі. Проводяться державні випробування на сьогоднішній день. Ведеться чіткий контроль за експлуатацію у військах. Тобто на сьогоднішній день, я вам скажу так, міномет на державних випробуваннях відстріляв уже 2000 вистрілів. Крім того, українська військова промисловість опрацьовує також виробництво власної зброї інших типів. Зокрема, це стосується розробки 82-міліметрового міномета та міномета калібру 60 міліметрів. Яна Садоніченко, Євген Роженюк, військове телебачення.